цьому базарі досягнути. Ось, смотри, перепровіряємо. Допомогу отримала Світлана. Жінка – пенсіонерка. Говорить, продукти, які привозять волонтери, допомагають заощадити гроші, які зараз дуже потрібні для відновлення пошкодженого обстрілами будинка. З продуктами – це продукти, я не буду гнівить Бога. Май супермаму! Завдяки тому, що у нас є, не можна сказати, що ми геть зовсім голодаємо. А от так, як зруйнований будинок, то у нас було 4 квітня в прошлому році зруйнований будинок, от, то завдяки, ну, напевно, кредитам, кредитним картам відбудовуємо, бо то в нас є єдине мешкання, яке у нас є. Підготували та доставили допомогу 3 волонтерські організації у співпраці. Let's Do It Ukraine SOS, волонтери.ua та коридор.ua, говорить волонтерка Міла Юрченко. Тут люди живуть на дачах і вони проживають тут постійно. Сюди, ну, мало хто возить допомогу, і вони потребують звернутися до нас з таким проханням, ми вирішили тут. В пакеті продуктовий набір, тобто там все необхідне, тобто крупи, консерва, тушонка, печиво, тобто все необхідне, супи, коробка – це засоби гігієни, це сімейний набор, він розрахований на 3-4 людини. Чех Ян – волонтер організації «Коридор.ua», яка допомагає цивільному населенню України. Я би хотів. Наразі хочемо налагодити співпрацю з місцевими волонтерами. Будемо намагатись допомогти віддаленим селам, адже найчастіше допомога доходить до населених пунктів вздовж трас. Якщо вдасться це систематизувати на Миколаївщині, то далі просуватимемось на Херсон та Херсонщину. Перше, це було, не привезли воду. Так як з транспортом були проблеми, мій транспорт поламався, то ребята просто безплатно привезли, оставили мені бус. І з того часу почалося, как бы, наше співпраця, чим можуть і не допомагають. Я роблю доволі дуже багато хороших речей для України, для Миколаєва, для Херсона. За кілька годин під запис із документами волонтери роздали 120 наборів гуманітарної допомоги. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаївщина.